Визначилися переможці обласної спартакіади серед ветеранів сільського спорту. У Хоролі відбулися фінальні змагання в залі обласної спартакіади територіальної організації ГОВФСТ «Колос». Змагання проходили з 5 видів спорту. Гадяцька чоловіча збірна з волейболу зайняла 2 місце. Чоловіча волейбольна збірна – одна із найкращих в області. Займаються гравці у спортзалі ліцею номер 4 імені Лесі Українки кілька разів на тиждень. Серед нещодавніх успіхів – 2 місце серед ветеранів сільського спорту в місті Хорол. В цьому році поки що почали змагання обласні серед районів. Це ветеранський спорт розпочали. Були ось на минулих вихідних у місті Хорол. А 30 листопада вже будуть відбуватися обласні змагання відбіркові у місті Решетилівка. Ми безпосередньо будемо брати участь серед дорослих, серед чоловіків. І потім вже, якщо вийдемо, через тиждень фінальні змагання, а там під Новий рік плануємо провести вже в себе турнір який-небудь і чемпіонат району, але щось таке серйозніше для глядача, можливо, запросити команди з інших міст. У минулому році вручили новий комплект форми. М'ячі, ми здебільшого купуємо за свій кошт, тому що вони досить такі дорогі, можливо, колос. А так, за спортзал самі все, поки що самі. Але за рахунок чи за підтримки колоса і змагання проводяться, і призові якісь, і подарунки, і їздимо на всі змагання аж за рахунок колоса. Зараз команда готується до змагань, де представлятиме Гадяч. Потрібно займатися спортом, тому що це дійсно емоції, це здорове і розвинене тіло нормальне, і це спілкування, тому що у нас хлопець молодий, який тільки перший раз вступив, вже його беруть за Полтавську область на чемпіонат України і за свою команду, вже представляє команду вищої ліги. Але ж починав він тут з нами, а що є куди? Да, раз, дві.